стало відомо про наміри військово-морського флоту США списати 19 надводних кораблів у 2025 фінансовому році, надійшло від Військово-морського інституту США. Відповідно до затвердженого Міністерством оборони США бюджетного документа, флот планує виключити зі свого складу 19 кораблів, включаючи надводні і підводні бойові одиниці. Серед них буде два ракетних крейсери типу «Тайкандероуге», два прибережних бойових кораблі типу «Індепенденс», чотири швидкі експедиційні десантні кораблі типу «Спирхет» та інші. Військові оцінили кожен корабель для визначення тих, що потребують списання, і тих, які можуть залишитися в експлуатації. Такі перевірки пов'язані головним чином із кризою в суднобудівній галузі США, оскільки суднобудівні компанії не встигають замінити вилучені з експлуатації кораблі. Крім того, кількість списаних кораблів щороку удвічі або навіть утричі перевищує кількість новобудованих. Флот також виводить зі складу новозбудовані патрульні кораблі прибережної зони типу «Freedom» та «Independence» через їх низьку якість конструкції та ненадійність, з регулярними повідомленнями про тріщини у корпусі та проблеми з двигунами. Серед кораблів, що підлягають списанню, є патрульний корабель USS Jackson, приєднаний до флоту в 2015 році, і USS Montgomery, LSS-8, прийнятий до служби в 2016 році. У рамках бюджету на 2025 рік Військово-морські сили США також замовив будівництво шести кораблів, включаючи один атомний підводний човен типу «Вирджинія», два есмінці типу «Арли Берг», один фрегат «Констелейшн» та два десантні кораблі. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.